За останні 25 років в Угорщині ще не було бізнес-форуму, який би викликав таку увагу та кількість зацікавлених підприємців з українського та угорського боку. На зустріч бізнесменів у Дебрецені 25 листопада з'їхалися представники 70 українських та більше 100 угорських компаній. Сьогоднішній бізнес-форум – велика подія для нашого міста, яка означатиме і нову сторінку у розвитку відносин двох країн. Зміцнить їхні зв'язки, в тому числі Закарпаття та Східної Угорщини. В якості господаря даного міроприємства сердечно вітаю вас. Місто Дебрецен багато разів був місцем для визначних історичних подій. На мою думку, сьогоднішня подія є також визначною. Сподіваюся, ми тут заради спільного успіху для співпраці та розвитку. Україна завжди була стратегічним та економічним партнером Угорщини. Лише перші 8 місяців поточного року товарообіг України та Угорщини склав 1 мільярд 800 мільйонів доларів, що на 11% більше порівняно з минулим роком. Зараз це партнерство переходить на новий рівень. Прем'єри двох країн напередодні підписали угоди про співпрацю, серед яких і в сфері розвитку інфраструктури, пунктів пропуску співпраці. Праці в сфері підприємництва. Один з прикладів – співпраця підписання угоди Європейського об'єднання територіальних громад ТИСА. Учасницею стала Україна вперше у історії співпраці з ЄС, коли країна, не член Євросоюзу, може отримувати допомогу. Інший приклад – план Едмунда Егана, через який цього року передано 2 мільярди форентів на підтримку українських підприємців та аграріїв. Ряд проєктів співпраці розроблений вже і до 2020 року. Угорська економіка зараз у такому стані, що здатна допомагати іншим, тому закликаю всіх скористатися нагодою. У 2013 році почався економічний підйом в Угорщині. Звісно, що нема гарантій, що це буде тривати вічно, каже Віктор Орбан. Але зауважив, підйом триватиме ще мінімум кілька років. Тому звернувся і до українських, і до угорських представників бізнесу активніше втілювати в життя плани про співпрацю. Зараз потрібно звертатись до угорських урядових організацій, до фінансових донорів, банків, які мають фінансові можливості та допоможуть стати інструментами для здійснення співпраці. Власне, для цього ми і зібрались на бізнес-форум. Потенціал в Україні величезний. Економічна співпраця ж залежить від політичної, каже угорський прем'єр. Тому необхідна стабільність, готовність уряду до прийняття оперативних та успішних рішень. І тому Будапешт зацікавлений, щоб відносини з Києвом були на такому ж рівні, як і зараз. Ми всі знаємо, Україна в нелегкому становищі. Особливо в останні 3 роки перебуває наш східний сусід. У стані напіввійни, порушення суверенітету, падіння економіки. Так, за останні 9 місяців нам вдалося підняти нашу економічну співпрацю на 11%. Але за попередні 2 роки ми спостерігали суттєве падіння на 33%. Україна має стати членом Євросоюзу, якщо цього хоче, і український народ. Насправді Україна не проблема, а велика надія і перспектива. Згадаємо власну історію, коли у нас змінився режим у 1989 році, і лише у 2004 році ми приєдналися до ЄС. Подібні ситуації і Україна зараз. Країна, яка динамічно розвивається. Ми завжди будемо підтримувати Україну як майбутнього члена Євросоюзу. Угорщина абсолютно чітко говорить про повну підтримку України. Це означає, що ми маємо спільне бачення на розвиток майбутнього. Ми провели багато змін. Ці зміни відзначаються в тому числі і в економічному нашому житті. Україна зараз демонструє економічне зростання. З результатами 3-го кварталу 2016 року ми бачимо 1,8% зростання. Це ще є недостатньо. Але це є дуже добрий сигнал того, що ми маємо рух вперед. Що стосується наших двосторонніх стосунків, то за останні 9 місяців ми маємо дійсно зростання нашої міжнародної торгівлі. Ми володіємо з вами компетенціями і знаннями. Україна має величезні можливості щодо співпраці в аграрному секторі, хімічній промисловості, машинобудування, літакобудування, енергетика.
багато інших сфер, де ми можемо, об'єднуючи наші зусилля і наші можливості, стати ще більш успішними. Український прем'єр погоджується зі своїм угорським колегою і в тому, що зустріч ділових кіл Угорщини та України – добрий майданчик для поглиблення співпраці. Звісно, на політичному рівні ви будете мати двосторонню, повноцінну, повну підтримку. Ми зацікавлені у тому, щоб бізнес, який приходить працювати в Україну, він був успішний. Це головна мета наша, коли ми говоримо, що приходьте в Україну і працюйте спільно з нами. Володимир Гройсман наголосив, за останні 3 роки перед нашою країною постали надзвичайно серйозні виклики. Тим не менше, країна реформується. Україна готова тісно співпрацювати з членами-країнами Євросоюзу, в тому числі і з Угорщиною, і в економічній сфері, зокрема. Одна із найбільших зустрічей представників бізнесу 2 країн. Я не побоюсь цього слова, 2 великих країн, які мають спільний кордон, які мають багато спільного, які мають гарні перспективи. Вчора від самого ранку ми працювали над тим, щоб прийняти дуже конкретні документи, які дозволять нам бути ближче один до одного, зняти бар'єри, які нас віддаляють. Вчора ми підписали ряд угод, які передбачають інфраструктурне зближення. Це термін чи питання, про яке ми домовились з прем'єр-міністром Угорщини декілька місяців назад. Під час бізнес-форуму українські та угорські підприємці обговорювали перспективи співпраці у різних сферах економіки. Погоджуються, такі зустрічі необхідні для розвитку та перспектив. Ми вже сьогодні мали декілька дуже приємних зустрічей, які дають можливість профінансувати той проєкт економічно доцільний. Він становиться для Закарпатського, зокрема, це суттєво актуальний проєкт. Це поваження з твердим бытовим відходом. Тому що сьогодні на перших шпальтах всіх газет, всіх журналів, так? Ви бачимо, в Ужгорі, наприклад, це теж одне з наших підприємств, в Ужгорі прибирала сміття на берегах ріки Уж, тому що ми це вміємо робити, ми бажаємо це робити, і у нас дуже гарна підтримка. Прем'єр-міністр Орбан пообіцяв, що скільки коштів прийде на Україну. Ну, Україна тут, розуміється, Закарпатська область. Рахуйте, що цього року 2 мільярди форентів, і на слідуючий рік ще 5 мільярдів форентів. Це все, звичайно, робочі місця, і якраз, що акцентується, це, напевно, буде йти на туризм, і на сільське господарство, і на переробну промисловість. Як один з прикладів успішної співпраці, 4,5 мільйонів форентів угорський уряд вже виділив для будівництва реабілітаційного центру на Закарпатті. Угорці нам дуже помогли в написанні програми по реабілітації, і угорські організації проявили великий інтерес до нашого центру і взяли над нами шефство, так як вони є лідерами як в іпотерапії, так і в реабілітації хворих дітей. Наразі Україна має величезні можливості для успішного розвитку в економічному, аграрному секторі і машинобудівній сфері. Тому співпраця між українськими та угорськими підприємцями – крок для розвитку бізнесу в обох країнах. Тим більше, що компетенції та знань не позичати жодній зі сторін. Урядовці обох країн кажуть, розширюватимуть горизонт співпраці, від цього будуть вигравати люди, які матимуть достойну роботу та заробітну плату.